Увага, пасажири! Закінчується посадка на нічний швидкий поїзд Десна номер 81 сполученням Київ-Ужгород. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Dear passengers, your attention please. Train 81 Kyiv-Uzhgorod is on track number 10. Carriage numbering starts from the west side of the station. Please have your IDs and tickets ready and take your seat for departure. Сполученням Київ-Івано-Франківськ подається на посадку на другу колію.